Рік тому нова проєвропейська українська коаліція підписала коаліційну угоду. Тоді нас було 5 проєвропейських партій, які взяли на себе відповідальність за долю країни. Протягом цього року ми багато що зробили. Протягом цього року нам багато що вдалося. Але нам ще треба спільно набагато більше всім зробити. На превеликий жаль, тоді нас було 5, і під аплодисменти і з посмішками всіх 5 партій коаліції формували саме цей уряд, покладали на нього відповідальність, і український народ покладав і покладає відповідальність на всіх законно обраних народних депутатів України. Одна з партій, шановного Олега Валерійовича, залишила коаліцію, але я хотів би окремо відзначити, що всі наші успіхи – це наші спільні успіхи. І не дивлячись на доволі складну політичну ситуацію в стінах українського парламенту, від імені уряду я хочу подякувати кожній фракції коаліції, в першу чергу Народному фронту, Блоку Петра Порошенка, Самопомочі, Батьківщині і навіть фракції, яка залишила коаліцію, це Радикальна партія, за те, що ви підтримували ініціативи уряду, а також окремим народним депутатам України. Я усвідомлюю, які складні рішення нам треба було приймати. Уряд завжди сповідував наступну політику. Все, що добре, це заслуга народних депутатів України. Все, що погано, це відповідальність персонально прем'єр-міністра. Але ми зробили багато для нашої країни, і я хотів би дуже чітко, щоб ми всі разом для себе з'ясували, що було зроблено і який порядок денний необхідний на 2016 рік.